Слава Богу, дорога церква. Так Господь дав нам умиление серця, що десь хочеться. Боже, допоможи, щоб десь щось не перекреслити того, що Ти робиш сьогодні в цьому зібранні, як Ти хочеш завершити це зібрання. І тому я вас дуже прошу, молімося в дусі, шукаємо надалі лиця Божа. Просім Бога, щоб на це місце благодать Божа сходила ще більше і більше. Молімося, щоб з цього зібрання вийшла кожна оправдана душа кров'ю Ісуса Христа. Просім Бога, щоб кожен повернувся з радістю, сповнений Божого Духа, Божої сили. Молімося, браття, сестри, якщо ми цього будемо молитися, Бог почує наші благання. Бог дасть ще більше свою благодать, тому що все походить від Нього. Він є добрий. І Біблія пише, що милосердя Його навіки. Слово Господнє маю намір почитати для нас на збудування. 13 розділ «Дії святих апостолів» буду читати з першого вірша. «А в Антіохії в тамошній церкві були ці пророки та вчителі: Варнава й Семен, званий Нігер, Кіренеянин Луцій і Манаїл, що був вигодований із тетрархом Іродом, та ще Савл. Як служили вони Господеві та апостоли, прорік Святий Дух: відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я вас». Брати і сестри, ви знаєте, по-різному можна розглядати це Слово Боже. Не раз воно звучить, як церкві потрібні пророки. Не раз воно звучить, як церкві потрібна наука Божа, потрібні вчителі. І ми про це роздумуємо, молимося. Но ці слова мені впали на серце про вибір Божий і про вибір у твоєму житті. Ми завжди з вами стоїмо перед вибором. Навіть йдучи на це зібрання, я думаю, що не один стояв перед вибором, що мені робити, як мені поступити, чи може продовжити ще одну годину, дві роботи, і потім сказати, я був на роботі, я не зміг приїхати, трафік в дорозі, я не встиг бути в зібранню, і мені не вийшло. Чи може щось інше придумати в серці? І ця боротьба, не думайте, я кажу, що вона йде у вас. Я говорю про себе. Ця боротьба, вона йде в мені, здається, служитель, проповідник, воно вже навіть такого вибору і не мало би бути. Але ми маємо, як пише Біблія, чи не маємо боротьби проти тіла і крові, але проти отих духів злоби піднебесних, і вони посилають ці думки. І десь та боротьба може була у вас, десь ця боротьба може була в комусь іншому. Но слава Богу, Бог нам допоміг зробити правильний вибір. Ми зараз у Домі Божому. Бог бачив, що тобі тяжко було зібрати дітей, Бог бачив, що ти в положенні, тобі трудно було прийти на це місце. Десь воно підказувало, думка, залишися вдома, але ти є перед Божим лицем, тебе благословить Господь. Шукай лиця Божого, молися, прагни Бога, проси сили, повернися додому і скажи: Господи, я дякую тобі, Боже, що ти побудив моє серце прийти у дім Божий. У цьому розділі говориться Слово Боже, як Бог вибирав на служіння. Бог вибирав. Є речі в нашому житті, які вибирає Господь, а є речі, які ми вибираємо самі, теж по волі Божій. Повторення закону, 30 розділ, 15 вірш, Слово Боже говорить так. «Дивися, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, смерть та зло, бо я сьогодні наказую тобі любити Господа Бога свого, ходити Його дорогами та додержувати Його заповіді і постанови Його, і закона Його, щоб ти жив і розмножився, і поблагословить тебе Господь Бог твій у краї, куди ти входиш на насліддя. А якщо серце твоє відвернеться, і не будеш ти слухатися і даси себе звести, то станеш вклонятися іншим богам, і будеш їм служити. Я сьогодні представив вам, що конче погине ви, недовго житиме на цій землі, до якої ти переходиш Йордан, щоб війти туди до володіння її. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть. Дав я перед вами благословіння та прокляття, а ти вибери життя, щоб жив ти та насліддя твоє, щоб любити Господа Бога свого, щоб слухатися Його голосу, щоб линути до Нього, бо ж Він дає життя твоє і довгота твоїх днів, щоб сидів не на цій землі, яку
заприсягнув Господь батькам твоїм, Авраамові, Ісаку та Якові дати їм. Бог говорив до Ізраїля, брати і сестри, і вони так само стали перед вибором. Я коротко беру ці слова зараз для себе, тому що ви розумієте, ви люди мудрі, розумні, знаєте Слово Боже, набагато інші більше, ніж ми знаємо. Знаєте, ну Бог промовляв до Ізраїля, і чомусь ці слова мені впали на серце, може ти в своєму серці ще вибираєш. Перед тобою є життя, це добро, це благословіння від Бога, Бог дає тобі добрий час, добре життя, добре благословіння. І з другої сторони є смерть, є зло. І Бог говорив до народу, каже, нащо тобі вибирати смерть? Бог радив людині, вибери собі життя, щоб ти жив. Може, на цьому місці хтось десь думку в серці своєму допустив, а навіщо мені зібрання? А навіщо мені служити Богу? Та всі помруть, і на тому кінець. Навіщо мені страдати, терпіти? Якщо десь така думка пролітає, це стріла лукаво, це голос диявола. Це він віє смерть, це він дає людині дає зло. А Бог сьогодні радий тобі через це святе Писання, яким він говорив до Ізраїля. Я тобі раджу, вибери собі життя, не помирай, не йди дорогою смерті, не йди дорогою страждань, не про тих, про які проповідав брат Веня Кот, де за ім'я Ісуса Христа. Коли так людина терпить, вона благословена, але коли людина страждає через пороки, через гріхи, наслідком стають і хвороби, і травми, і здоров'я забирається. Бог каже, на що ти йдеш тою дорогою? Вона широка, вона тяжка, ти не маєш спокою так і вдень, і вночі. І Бог тобі радить. Вибери собі сьогодні життя. Я люблю тебе. Ти багато завдаєш мені питань. Ти багато кажеш, чому так сталося в моєму житті, в моєму домі. Но Бог тобі радить сьогодні. Вибери собі життя. Послідуй за Господом. Держися Божих постанов. Засяє ще Боже світло в домі твоєму. Вернеться радість. Прийде Господь. Бог тебе благословить, і ти будеш наказувати внукам своїм, дітям своїм. Тримайтеся Господа. Любіть Господа. Це є твій вибір. І дав би Бог, щоб ти сьогодні чув цей добрий вибір у своєму житті. Вибір сьогодні стоїть перед молодими людьми. Як їм поступити, як їм іти. Мені згадалися деякі події, я коротко буду розговорити про дім Рехавітів, де вийшло слово Господнє через пророка Єремію, і Бог починає промовляти до цього пророка. Іди в Господній дім, одну із кімнат, приклич синів Рехавітів і скажи їм, постав перед ними келихи вина, і каже, пийте це вино. І здавається, людина неозброєна, яка не має ведення Божого чи страху Божого, вона би повністю довірилася цьому пророку, це ж сказав пророк. Це ж відбулося в Домі Божому, нас завели в Дім Господній, поставили в кімнаті Божій, там, де ну, Бог пробуває. І ви дивіться, яке приходить випробування. Перед тими молодими людьми стає вибір. І вони добре пам'ятають наказ батька свого, що ви не будете пити вина, ви не будете садити виноградників, ви не будете будувати домів. І здається, з одної сторони говорить пророк, говорить дім Господній, говорить, здається, через них Бог до їхнього серця. А вони пам'ятають наказ свого батька і матері, які промовляли до їхнього серця. Не робіть цього повіки, не на рік, не на два, а повіки ви цього не будете робити. Як мудро сказали ці сини, наш батько наказав нам не пити вина, не садити виноградників, не будувати доми. І слава Богу, що ці люди, вони зробили в своєму житті правильний вибір. Вони пам'ятали наказ свого батька, матері своєї, які вчили, які говорили, наказували їх. І навіть там, де спокуса була при дверях Дому Божого, здається, там би не мало цього бути місця. Знаєте, ті люди зробили правильний вибір у своєму житті. Брати і сестри, ми приходимо на це місце. Молодь приходить на це місце. І не раз воно буває десь і тут може бути випробування для наших сердець. Сидить молодий чоловік там, у хорі співає пісню, а йому приходить меседж. Після зібрання там і там зустрічаємося на таку годину, приїжджай. І ви знаєте, в нього думка вже одна, не про молитву, не про слово, не про пісню. Він знає, що має бути там у тій годині. Зупинися, чоловіче, я тебе прошу.
Сьогодні до тебе говорить Господь через Святе Писання. В тебе йде вибір. Ворог тебе спокушує через друзів, які не знають Бога, які йдуть широкою дорогою. Зупинися. Не приймай цього. Пам'ятай наказ батька, пам'ятай наказ матері, що вчили тебе, що говорили тобі, що вкладали в твоє серце від малесеньких років. Люби Господа Бога, тобі буде добре в житті. Рехавам, коли ставав до царства, в нього теж стався вибір. І він, ви знаєте, прийшов порадитися зі старшими людьми, що мені робити. Це син Соломона, який унаслідував, ви знаєте, царство, йому треба було щось сказати цьому народу, який зібрався. І дав їм 3 дні часу, що вони розійшлися по своїх шатрах, і він врадиться. Приходить до старших людей і питає, які були радниками при царю Соломонові, і питає їх, як мені поступити, що відповісти цьому народу. І старші люди йому добре радять. Зроби так і так, і вони будуть рабами тобі по всі дні твого життя. Но молодий Рехавам десь погордував, ви знаєте, наукою тих старців, і він пішов радитися з тими друзями, такими, як він, сам молодий, вони молоді. І він каже до них, а що ви мені порадите? Став чоловік перед вибором. І він прислухався не до досвідчених людей, які знали Бога, служили Господеві, були при царю Соломонові, мали страх Божий. А він послухав тих молодих, які, здається, та вони в моїй шкурі. Вони такі, як є. Вони мене розуміють, вони знають моє ходження, вони знають мої інтереси. Хто мені підкаже, як не той молодий чоловік, молодий друг? Та що там батько, що там мати? В їхні часи вони знали, вони говорили добре, радили. Тепер інший час, інше життя. Оцей друг Іван чи Василь, він порадить мені. І ви знаєте, Рехавам, на жаль, він послухався молодих людей, він не послухався старців, але прислухався до тих, які недобре порадили йому в його житті. І написано, що Ізраїль відпав від Давидового дому. Розділилося царство, яке було довгий час сильне, міцне, на північне і на південне. І стався розподіл через те, що мудрості тої, які йому радили старші люди, він не прийняв, відкинув у своєму житті. Кожен стоїть перед вибором. Молодий чоловіче, старша людина, ти зараз так само на цьому місці стоїш перед вибором. Молоді хлопці, молоді дівчата, ви знаєте, якось так недобре, може спиною стояти до вас, бо хочеться говорити до вашого серця. Але молоді дівчата стоять перед вибором. Що їм робити? Моляться, плачуть за свою долю. Десь один предлагає, десь другий предлагає. Як мені поступити, аби не запізнитись, аби не втратити свою долю, своє життя? Я вас прошу, сестри, дорогесенькі, які любите Господа, любіть Богу, любіть Бога, будьте покірні Господу, але в цьому виборі я вас прошу радьтеся з Богом. Просіть, хай вашу долю благословить Господь. Не піддавайтеся зразу так на чувства, сподобався високий, гарний, красивий, і насліпо побігла, хоча Біблія не забороняє, тому що маєш право одружуватися, лиш би ця людина була віруюча, була Господа знала, Бога знала, не забороняє тобі Господь. Але щоб часом потім десь не оплакати життя своє, долю свою, у тому серйозному виборі, сестричко дорога, радься з Богом. Радься з Богом. Боже, дай мені ці іскрені почуття. Дай мені Твоє направлення. Будь як та Марія, яка породила Господа Ісуса Христа, і вона була покірна своєму, ви знаєте, Богові, Богу, і Господь благословив цю жінку. Вона стала якби рабінею Богові, і Бог благословив, що народила нам Спасителя Ісуса Христа. Будь покірна Христу, люби Бога, но в цьому виборі не піддайся тільки самим чувствам, але проси в молитві, може й в пості, хай Господь тобі дасть добру думку. Молодий брат, для тебе теж стоїть вибір. Як тобі поступити? Що тобі зробити? І зараз на раз молодь, я це бачу там, я це бачу тут. Молодь собі, особливо брати, вони думають, хіба я не маю права вибрати? Хіба я не маю права сьогодні подружити одної, завтра подружу з другою, післязавтра з третьою? Мені ж треба зробити вибір. І треба зробити правильний вибір. То я сьогодні кажу таким братам, Рувім, Павло, Іван, зупинися. Не роби такий вибір. Це неправильний вибір. Якщо підійшов твій час, і ти думаєш про своє сімейне життя, дружи разом зі всією молоді, в серці своєму приглядайся до дівчини, но не подавай жодного поводу ні одній, нині одній, завтра другий, післязавтра третій. Ти будеш ранити душі людей, ти будеш гнітити душі дівчат. Вони будуть плакати ночами, вони не будуть мати спокою,
Вони озлобляться на всіх хлопців і скажуть, вони всі такі, страху Божого не мають, любові Божої не мають, поваги до нас дівчат не мають. Не роби такого вибору, не бігай від одного до другого, від одної до третьої. Це неправильний вибір. Твій вибір має бути з Господом. Друже, разом з молоді, приглядайся в серці і в тайні в своїй душі ревно і щиро молися, щоб Господь тобі дав оті почуття, отой правильний напрямок до того одного серця, не до десяти, але до одного серця, яке ти не обманеш, не зведеш, не залишиш і не опустиш. Якщо ти так будеш робити, Бог тобі дасть правильний вибір. Бог благословить тебе, ти будеш свобідний, ти будеш вільний, нікому не принесеш болю, ніхто не буде плакати про тебе, бо тому що так воно не розстається. Зроби цей вибір з Господом, нехай в цьому тебе благословить Господь. А Бог допоможе. Коли вибирав Господь, ви знаєте, є речі, на які Бог прямо вказав. А от цього Павла і от цього Варнаву ви відділіть на справу, чи Савла, відділіть на справу, до якої покликав я їх. Апостол Павло в посланні до Ефесян говорить місце Божого Слова, де є речі, які вибирає сам Бог. Четвертий розділ, 11-й вірш, говорить Слово Боже так, послання апостола Павла до Ефесян. А він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти, щоб більше не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки та людської обмани та за лукавством до хитрого блуду, але щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в ньому, а Він є голова Христос. Ми бачимо, що є служіння в церкві, яке вибирає Бог. Хоча з часом, з плином часу ми стараємося якось так, ну, здається, Бог не вказує конкретно, чи там на апостола, чи на пророка, на благовісника, як це було в Савла, як це було в Варнаві, на пастирів, на вчителів. Десь ми трошки стараємося робити, може, самі. Але є речі, які вибирає Бог, і вибирає Бог. Якщо ми довіряємо в тих речах Богові, ми будемо молитися, ми будемо постити, ми будемо шукати доброї поради, доброї думки. І Бог дасть пораду народу своєму, тому що Господь стоїть на нашій стороні. Він церкві, Він голова, Він Христос. І Він дбає, щоб все було впорядковано, все було правильно. І щоб часом не помилилися люди, не помилився народ. І як добре, коли ви знаєте, в служінню люди стоять на своєму місці по Божій волі. Як це добре, як воно і правильно. Ми бачимо на служінні апостола Павла, він сам свідкує за себе, оце благовісник, знаєте, ну пастор, благовісник, і він каже, я апостол, поставлений не від людей, але від самого Господа Ісуса Христа. Цей вибір Бог знав, бачив серце чоловіка, хоча б на початку, може, десь хтось і сказав, як Єрусалим не приймав апостола Павла, як так може бути? Та людина, яка гнала, переслідувала, в тюрму забирала людей, розбивала сім'ї, дітей залишала сиротами. Це неправильний вибір, він не може бути апостолом, він не може бути благовісником. Це не то служіння, це не то покликання. Но Бог сказав на одному зібранні, і ви знаєте, ми бачимо продовж всіх служінь, всього послання, про яке пише апостол Павло, дій святих апостолів, ми бачимо, що цей вибір дійсно був правильний. Це зрозуміли люди, це побачили церкви. Він служив так, як потрібно служити сьогодні нам. Він віддавав себе. І в особливих служіннях він говорить такі слова, що коли Бог вибрав мене від утроби матері своєї, то я не радився з тілом і кров'ю. Брати і сестри, людина, яка покликана від Бога на певне служіння, апостола, пророка, знаєте, пастора, евангеліста, вчителя, я думаю, що вона не буде радитися з тілом і кров'ю, що мені робити. А скільки сьогодні не раз людей радяться? Десь повеління чують, ви знаєте, а тут думає, йти, не йти, виконувати, не виконувати, братися працю чи не братися за працю Божу. Дивіться на цю молодь, скільки сьогодні, ви знаєте, є місць у цьому прекрасному залі молодіжному хорі. В другому хорі, в третьому хорі, старшому. Я так сиджу і не раз думаю, Боже, дивлюся на молодих людей тут, на людей, які вміють співати в залі, думаю, чому ви не сідаєте в зал, чому туди на місця не співаєте для слави Богу. Думаю, зробіть цей правильний вибір. Уділіть цей час для Господа. Хтось скаже, мені навчання заважає, мені робота заважає, мені сім'я не дає можливості.
Брати і сестри, апостол Павло, якого вибрав Бог, він каже, я не радився з тілом і кров'ю. Він знав, що це покликання від Бога. Якщо Бог дав тобі певні здібності до певного служіння, не губи, не закопуй, не будь тим рабом, який заховав той останній талант, але приклади всі старання, щоб ти тим талантом служив. Бог цього хоче, Бог цього бажає, зроби правильний вибір. Ви знаєте, школа, наука, робота, не раз навіть і здоров'я, ми кажемо, це, здається, наше виправдання. Мені згадався на старший служитель, який відійшов у вічність, я не пам'ятаю, щоб він колись не ходив на зібрання. Вже старший чоловік в преклонному віці, тяжку роботу він виконував, тому що працював машиністом, треба було все вручною закидувати цей уголь. Він каже, тонни за зміну угля треба було перекинути. Церкви на місці в Стрію не було, вони їздили в один район, потім в другий, потім на місці організувалися. Я дивився на його служіння, я ні разу не бачу, що він вдома сидів. І думаю, старший чоловік, та в тілі живе, і голова болить, і тиск піднімається, якась простуда підходить, та ж буває так. І згадалося мені свідчення, коли він сказав одного разу, я захворів простудою, так як ми всі хворіємо. І одна така думка, склонив свої коліна, кажу, Господи, ти бачиш, немічний, температура підійшла, хвороба, може вдома лишися, так собі, знаєте, радиться на колінах. І чує в серці своєму голос від Господа, якщо хочеш лежати, лежи. Ну, якщо хочеш бути здоровим, іди в зібрання. Брати і сестри, мені запам'яталося так, бо я завдавав собі питання, ну як так людина постійно в зібранню? Хіба не хворіє? Хіба й нічого не болить? Хіба голова та болить? Ну, каже, я почув такий голос в серці своєму. Хочеш лежати вдома? Лежи, температура буде, будеш прискладати пластир, уколи, таблетки, що хочеш, всю медицину пройдеш, лежи, встанеш, підеш потім. Ну, якщо хочеш бути здоровим, приклади старання, іди в зібрання. Ви знаєте, воно для мене, ну, прекрасний такий урок, для мене дуже прекрасний урок. І дав би Бог, що ми так само в служінню, ми не радилися з тілом і кров'ю. І служителів не раз голова болить, і проповідників болить. Не раз таблетку візьмемо та й біжимо на зібрання. Ми люди, ми в тілі. Але тішимося, що в Домі Божому, що Бог дає нам бути серед вас, серед Божого народу і служити тим, що Господь нас наділив. Не радься. Хлопець, дівчина, брат, сестра, своїм тілом, бо воно тобі доброго не порадить. Але радься з Господом, з Ісусом Христом. Він тобі допоможе. І ще одно, де вже Дії святих апостолів, 6 розділ, і, напевно, ви вже знаєте, про що я буду писати, читати. З першого вірша там теж був вибір, і там був вибір деяконів церкви. І вже там треба було трошки по-іншому поступати, як поступали з пресвітерами, з апостолами, пророками, вчителями. Там мусив казати Господь, а тут написано так. А тими днями, як учнів намножилось, почали нарікати на євреїв у Греченні, що в щоденному служінні їхні удовиці занедбані. Тоді ті 12 покликали багатьох учнів та й сказали, нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах. Отож, браття, дивіться, як тут уже радить Господь. Отож, браття, знов ситуація. Людей приходить багато, народу багато, служителів потрібно більше. Це правильно, це нормально, це добре. І ви знаєте, нараз хтось каже, я не йду на членське служіння, а я вдома буду сидіти, а без мене виберуть. Це неправильно. Це неправильно, ми порушуємо закон Божий, волю Божу. Якщо ти член церкви, ти маєш дати своє слово. Молитвою благословити, підтримати. Отака чоловік безпечний, ви знаєте, нічого мені не потрібно. Він зневажає церкву, він зневажає служителів, він зневажає той вибір, який передбачив Бог. Я маю бути член церкви в зібрань. І Господь каже так, отож, браття, виглядіть з-поміж себе. Сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрості, і їх поставмо на службу Отцю. Тут ми бачимо, що теж був вибір, але той вибір вже був, Бог дозволив церкві, народу Божому, служителям, апостолам, пастирям, що вони вже зробили вибір, що вони дали пропозицію, що вони подивилися на людей, які повні Духа Святого, повні мудрості. І вони сказали, отой брат, отой брат, отой брат, бо бачу засвідчення хороше. І хто найкраще дає засвідчення? Батьки і служителя, і церкви. І знаєте, і Бог дозволив, каже, а в цьому виборі ви маєте право самі, так, молитися ми будемо, просити в Бога мудрості ми будемо, благати, щоб Бог покерував нашими думками, ми це будемо.
Але ми вже маємо право і самі сказати, що ми хочемо цього брата, якого ми бачимо в служінню, ревного, сповненого духа, сили Божої, любові Божої, страху Божого. Це недосконала людина, це початки. Ви знаєте, людина, яка стає в служінню, але ми би хотіли, щоб він служив у тому служінні для народу. Бо дуже багато людей. І дуже добре, коли в церкві є багато служителів. Народу багато, нужди багато, потреб багато. Ви знаєте, одна людина не помолиться, одна людина з причастям чи не піде до хати, одна людина не зможе порадити, то навіть і 10-20 чоловік, коли 1000-2000 людей. Ви знаєте, там потрібні служителя. І молоді, і сповнені Святого Духа, і страху Божого, які люблять Господа. І Бог каже, ви, церква, виберіть, ви настановіть, ви їх благословіть, покладіть на них руки, помоліться за них. І побачите, як Бог буде їх піднімати, як Бог буде вести. Якщо ми будемо чекати і шукати на ту людину і скажемо, той недосконалий, ми ніколи не виберемо. Ми ніколи не знайдемо такої людини, тому що кожна людина, вона має початки свого духовного росту, вона росте в благодаті Божій. Но коли за людей стоять народ, молиться, благословляє, підтримує, плаче, як не раз до мого серця підходять сестрички і кажуть, Ігор, нам Бог поклав на серце молитися за тебе. Як добре мені, брати і сестри. Я чую, що росту, я чую, що Бог піднімає, бо хтось молиться за мене. І якщо ви будете молитися, благословляти, підтримувати, побачите, як Бог буде брати уділ, буде наповняти їх Духом Святим, буде давати мудрості, і вони зможуть служити. Такий порядок у Слові Божому, так вчить Слово Боже. І дав би Господь, щоб і в цьому виборі ми просили Бога і просили мудрості і зробили правильне рішення у своєму житті. Так багато є різного вибору, брати і сестри, но не надіймося на себе, не покладаємося на свій розум, але в Господа, в смиренні, в покорі, перед Його святим лицем. Просіть мудрості, просім керівництва, Бог нам допоможе, Бог укаже, Бог дасть добру думку, Бог дасть добру пораду. І ми будемо дякувати і славити ім'я святого Господа нашого Ісуса Христа.